Пояс буде. Іди сюди. Ну то що, ніби не видно, що в нас там робиться? Це запуск, ви бачите, я не спору. Ви бачили, на якій глибині труба лежить? Ну вона ж у мене не біжить туди, вона ж у мене не біжить. Бо прийшли люди, ти підняв, понімаєш? Хто підняв? Ви вона суха, не трогайте її, вона суха. Ну чого не трогайте, ми її зараз витягнемо, ти все, ми зробимо. То вона забуде бігти туди, мені все. Ну так і буде. То товчини, туди вон, нехай біжить туди. Чини, зараз всі випущу, я зробив. Чини, і там бери лопату, відкупай. Ми не підемо, поки ти не порозкоротиш. А ні, то зараз будеш тому плавати. Що заборі отакі кулотки висять, що людям не можна підійти сюди навіть. Думають, і собі поперегорожали, і все. Ідіть, вийміть ті загородки, зараз побачимо, скільки зараз я буду. Ні, і бери лопату, тому відкупай. І розкопуйте, не Серега, сам візьми. А що, воно і там зроблено? Чи там те саме? А що?